Доброго дня, вітаю всіх. Дякую, що зареєструвалися на вебінар ХПГ щодо презентації досліджень з 2014 по червень 2021 про порушення прав в'язнів. За останні роки ХПГ регулярно проводила моніторингові візити до установ виконання покарань, здійснювала огляд законодавства, актів міжнародних організацій та неурядових організацій. І сьогодні ми презентуємо результати наших досліджень. Всі, хто зареєструвався на вебінар, отримали доповіді українською та англійською мовою. Після цього вебінару вони будуть опубліковані на нашому сайті. Сьогодні доповідатимуть працівники ХПГ Геннадій Токарев, Євген Захаров, Таміла Беспала, Ганна Авдієнко, Максим Арякін та Михайло Романов. Я Денис Волоха, піар-менеджер ХПГ. Я модерую сьогоднішню дискусію. Отже, запрошую до першої доповіді Геннадія Токарева, який розповість про переповненість слідчих ізоляторів та установ виконання покарань. Будь ласка, Геннадію. Геннадію, у вас вмкнений мікрофон. Доброго дня всім. Я хочу сказати, що дійсно за останні 10 років дуже різко скоротилася численність ув'язнених у установах виконання покарань і особливо у слідчих ізоляторах. Ну, по-перше, це відбулося внаслідок прийняття нового КПК, з'явились нові запобіжні заходи, зокрема застава, і це суттєво вплинуло на кількість осіб, що тримаються у слідчих ізоляторах. Наприкінці 2015 року був прийнятий так званий закон Савченка, коли один день попереднього ув'язнення у СІЗО зараховувався як два дні відбування покарання. І з цього приводу, з цієї причини і підстави, теж було звільнено багато засуджених осіб. Загальна кількість зменшилася ще десь на 10 тисяч осіб. І тому, звичайно, вивільнились місця і як у слідчих ізоляторах, так і у установах виконання покарань. Взагалі, я хотів сказати, що кількість ув'язнених на 100 тисяч осіб в Україні, вона є набагато меншою, ніж, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, вони лідери, 760, або в Росії 626. Але ж у порівнянні з країнами Європи, такими як Данія, Фінляндія, Швеція, там, де порядка 60-70 осіб, ми, звичайно, ще набагато позаду. Ну, це так, статистика. Але якщо казати про, чи відбулися зміни з переповненістю в'язниць, то, на нашу думку, таке не відбулося. Ну, починаючи з 2018 року, було законсервовано декілька десятків установ виконання покарань. Спочатку 17, потім ще 27. І ці установи, ці майнові комплекси були підготовлені для продажу. І, як ми розуміємо, саме в цьому була ідея, щоб якнайвигідніше продати ці установи, а не вирішити питання з переповненістю в'язниць. Ця політика на продаж вона, цих в'язниць вона була не дуже вдалою. І, власне, були зірвані всі аукціони, крім останнього. На початку червня була продана одна установа Львівська виправна колонія номер 48. І я так розумію, що вона була продана саме тому, що вона знаходиться у тому, що більшість колоній, які були виставлені на продаж, вони знаходяться у сільській місцевості, вони напівзруйновані, ціни завищені і
звичайно, вони не можуть представляти будь-яку цінність для, ну, для потенціальних покупців. Отже, не можна сказати, що ця ініціатива уряду на продаж колоній або одночасне отримання бюджетних коштів, які, можливо, могли би використовуватись для, в тому числі, на цілі поліпшення умов втримання ув'язнених, вона, ця політика якось спрацювала. Також, ну так, була продана одна установа, це в Ірпіні, вона перша була не була продана. І у Львові міністр юстиції наголосив, що вона була продана втричі дорожче, ніж була заявлена стартова ціна. Ну, це, звичайно, я вже казав, це у Львові. Щодо переповненості, то слідчі ізолятори, як були, так і залишаються місцями, де ув'язнені перебувають у таких умовах, які можна побачити лише, коли відбуваються якісь візити, і це показують по телебаченню. Тому що стандарт, коли засуджені час від часу, звичайно, не завжди це відбувається рідко, але це буває, засуджені сплять по черзі, це не лише ненормально, це взагалі виходить за рамки якихось розумінь про людську гідність, про умови тримання людини у якомусь приміщенні. І що стосується СІЗО, то така політика, яку, ну, запровадили пару років тому, це на створення платних камер з дуже гарними умовами тримання і, звичайно, з дуже невеликою щільністю засуджених. Ця політика не може жодним чином виправдати тримання інших осіб у таких нелюдських умовах або якимось чином виправити ситуацію в країні, тому що, ну, звичайно, ті платні камери, ціна за які навіть для умов проживання не в ув'язницях, вона є дуже великою. Вона може бути, ці камери можуть бути використані лише для дуже обмеженої кількості засуджених з такими фінансовими можливостями. У рішеннях Європейського суду з приводу неналежних умов тримання за статтею 3 конвенції, яких є десятки або навіть більше, навіть за останні роки, за роки вже реформування, так званого останнього реформування пенітенціарної системи України, ми бачимо всі ті ж ознаки, всі ті ж форми порушення цих умов тримання, в тому числі і щодо переповненості в'язниць, я маю на увазі щодо недотримання стандартів з площі, яка приходиться на одну людину, одну затриману, одну особу, яка тримається під вартою. І, звичайно, що ця проблема залишається дуже гострою, особливо у слідчих ізоляторах, я маю на увазі переповненості. І поки що ми не бачимо якихось дій на її вирішення, в тому сенсі, що катастрофічне недофінансування установ, особливо стосується фінансування комунальних послуг, побутових умов, воно, звичайно, вимагає від країни робити якісь шляхи з продажу установ. Тобто, можливо було б покращити умови за рахунок переведення засуджених в інші установи, законсервовані установи, або розвести їх по декількох установах з кращими умовами, але ж насправді завдання держави, у якої не вистачає грошей,
перевести засуджених з тієї колонії, яка закривається, до іншої колонії з гіршими умовами, тому що колонія з кращими умовами може бути продана краще і вигідніше для країни. Ну, на цьому я хочу завершити свою частину щодо переповненості в'язниць і реалій і планів з її подолання. Дякую. Добре, дуже дякую, Геннадію. Наступна доповідь. Максим Ревякін, юрист ХПГ, розповість про матеріальні умови тримання в'язнів та норми харчування у в'язницях. Будь ласка, Максим. Да, всім добрий день. Ну, що касається умов содержання, ну, во-первых, нужно отметить, что неисчерпывающий перечень условий содержания, которые могут быть признаны ненадлежащими. Европейский суд говорит о том, что их нужно рассматривать в совокупности, учитывая длительность нахождения в таких условиях, а также конкретные последствия для человека, которые находятся в таких условиях, будь то физиологический, какой-то дискомфорт в повседневной жизни или психологический. Обычно условия оцениваются совместно с площадью на одного осужденного, но мы условно поделили эти две темы на две разных. Но могут рассматриваться и сами по себе. Условия содержания признаны системной проблемой Европейским судом по правам человека в Украине и сейчас находятся на приоритетном контроле в Комитете министров Совета Европы. С 2016 года было принято 68 решений Европейским судом про ненадлежащие условия содержания в украинских тюрьмах. Этот перечень очень большой, его можно рассказывать очень долго, поэтому остановлюсь на основных проблемных моментах, на которых акцентирует внимание Европейский суд, международные организации, в том числе наша организация во время проведения мониторинговых визитов. В первую очередь это старость жилых построек, других построек и коммуникаций, и неремонтирование их плановое, что приводит к сырости в этих помещениях, грибку, ненадлежащему температурному режиму, неоснащенностью необходимым инвентарем, что приводит к дискомфорту повседневной жизни осужденных. Также нужно отметить, что проводится, как правило, косметический ремонт, который приходит в негодность через год, через два, и по большому счету это выброшенные деньги на ветер, и через год, через два по новой нужно выделять такие же ассигнования для проведения этих самых косметических ремонтов. В большинстве колоний устаревшие матрасы, грязное белье, проблемы с обеспечением осужденных бельем и одеждой. Во время визитов Харьковской правозащитной группы мы видели несколько колоний, где осужденные в нулевую температуру, даже в минусовую, ходили в шлепанцах, потому что колония элементарно их не могла обеспечить какой-то элементарной дешевой обувью, которая помогла бы им сохранить ноги в тепле. Также тотально фиксировалась невыдача осужденным одежды, которая должна им выделяться государством. Большинство санузлов в колониях нуждаются в ремонте. Есть приличное количество колоний, где санузлы находятся на улице. Никакого утепления там нету, и осужденные вынуждены в зимнюю пору времени какие-то потребности делать в ненадлежащих на то условиях. Также много где отсутствуют перегородки, что нарушает приватность осужденных. Проблемы с отоплением, электроэнергией. Также является большой проблемой, о котором тоже говорит Европейский суд и правозащитные организации, это купание осужденных один раз в неделю. К сожалению, такая ситуация возникает из-за того, что у нас до сих пор функционирует старая инструкция, которая не соответствует европейским пенитенциарным правилам, которые говорят о том, что осужденные должны иметь возможность как минимум два раза в неделю принимать водные процедуры. Однако у нас была принята новая инструкция, ну, которая до сих пор не функционирует из-за отсутствия оснащенности банно-прачечных комплексов учреждений исполнения наказаний и отсутствия должного финансирования. Как я уже сказал, этот перечень можно продолжать очень долго. Ну, из-за чего такие нарушения происходят? Ну, во-первых, наверное, самое основное – это то, что на улучшение условий содержания, как правило, выделяется не более 5% от запрошенных колониями сумм. То есть первая проблема – это тотальное недофинансирование учреждений. Так, например,
в государственном учреждении Бошковская исправительная колония номер 16 потребность на 2020 год в бюджетных ассигнованиях на улучшение условий содержания была порядка 1,6 миллионов гривен, а фактически было получено из госбюджета ассигнований на 63 тысячи гривен. Это меньше 4% от рассчитанной потребности. Также Машковская исправительная колония номер 9 на 2020 год потребности составляли почти 1,3 миллиона гривен, получили чуть меньше 30, что меньше 3%. Из того, что я видел, максимально начисленная сумма, переданная колонии на улучшение условий содержания, составляла около 10% от запрошенной суммы. Как правило, это плюс-минус 5%. Хочется вернуться к двум темам, которые Геннадий Владимирович Токарев затронул. Это консервация учреждений. Изначально, как в 2018 году решили консервировать учреждения, они сказали, что будут консервировать по принципу наполненности этих учреждений и тем самым бороться с условиями содержания. Ну, мне кажется, это немножечко неправильно, и нужно было бы дополнить еще один критерий в виде материально-технического состояния помещений и коммуникации колонии, потому что, как мы видим, консервируются колонии не с самыми плохими условиями содержания, а те колонии, которые действительно уже в очень печальном, плохом состоянии, продолжают функционировать, и туда свозят осужденных из колоний, которые законсервированы. Также по поводу сокращения количества осужденных. Как Геннадий Владимирович сказал, это в том числе одним из факторов был закон Савченко, который сейчас не работает. И, скорее всего, количество осужденных с определенным стечением времени может возрасти и понадобятся объективно эти законсервированные учреждения. В том числе министр юстиции Денис Малюська заявлял, что законсервированные учреждения с хорошими условиями содержания будут находиться в фонде ДКВС, и в случае чего будут расконсервированы. И туда будут прибывать осужденные для отбытия наказаний. И второй момент – это платные камеры в СИЗО, которые ввело Министерство юстиции. Ну, позиция Комитета министров Совета Европы, международных организаций, в том числе правозащитными и нашей организации, что это является дискриминацией по материальному благосостоянию осужденным. Мы считаем, что условия должны улучшаться для всех осужденных, не в зависимости от определенных факторов благосостояния и так далее. Что касается норм питания, обеспечить нормальное питание также является позитивной обязанностью государства. Хочу условно разделить на две части свой доклад по нормам питания. Это те нормы, которые старые, которые функционируют на сегодняшний момент, они были приняты еще в 92 году. И вторую часть – это новые нормы, которые были приняты в 18 году, но которые, к сожалению, до сих пор не функционируют. Старые нормы питания не соответствуют нормам питания, установленные Министерством охраны здоровья, как того требуют европейские пенитенциарные правила. В нормах также отсутствует рацион питания с учетом религии, культуры и характера труда. Также нет норм для осужденных, которые болеют на определенные болезни, лечение которых или купирование симптомов которых необходимо специфический рацион питания. В большинстве учреждений исполнения наказания еда имеет ненадлежащие органолептические свойства, то есть запах, вкус, теплоту и так далее. В приготовлении блюд недостаточно мясных продуктов. Как правило, используются одни из самых низкопробных и дешевых мясных продуктов. Уполномоченным по правам человека нашим комитетом против пыток, и в том числе нами были зафиксированы случаи, когда осужденные на протяжении месяца или нескольких месяцев не получали вообще мясных продуктов. Также были зафиксированы случаи, когда осужденные в течение месяца питались одной рыбой. Случаются также иногда перебои с централизованной поставкой продуктов, особенно в колонии, которые находятся не в областных или районных центрах. Также есть такая проблема, что в этих колониях, как раз, которые находятся в провинциях, еда готовится в грязных емкостях и доставляется на отделение или в камеры, где осужденные вынуждены питаться на отделениях, то есть либо в туберкулезных колониях, либо
в камеры максимального уровня безопасности доставляется также в пластиковой грязной посуде. Даже несовершенные старые нормы питания часто не исполняются в некоторых учреждениях исполнения наказаний, то есть осужденные вообще не получают свежих овощей. Кроме того, питание осужденных ухудшается из-за злоупотребления чиновниками ДКВС, а так ДБР неоднократно объявляли о подозрении начальникам и замначальникам колонии в продаже незаконной продуктов питания, которые предназначаются для осужденных, третьим лицам с целью получения незаконной выгоды. Также большой проблемой есть в старых нормах существования нормы замены продуктов, которые позволяют заменить один продукт на другой. Они достаточно обширные и позволяют полностью перекроить рацион осужденного. Этот механизм, который должен по закону использоваться, когда какое-то время на складе нет определенных продуктов, им злоупотребляют, и по большому счету в рационе осужденных получается так, что отсутствуют свежие овощи, отсутствуют белковые продукты и нет разнообразия рациона. 27 декабря 2018 года были утверждены новые нормы питания, да, там значительно улучшили рацион, добавили молочные продукты, добавили белковые. Ну, есть также проблема, то что, опять же, в соответствии нормам Министерства охраны здоровья. Нормы Министерства охраны здоровья прописаны так, что там не идет конкретно рацион, а конкретная энергетическая ценность дается, которая должна быть в рационе. То есть жиры, белки, углеводы, определенные витамины. В новых нормах расчета этой энергетической ценности нету, хотя в старых они были, и как бы очень затруднительно установить соответствие новых норм питания для осужденных нормам Министерства охраны здоровья. Кроме того, там сохранилась норма замены продуктов, которая позволяет заменять продукты в случае для разнообразия рациона и в случае отсутствия продуктов на складе, что также является такой хорошей почвой для злоупотребления этой нормой администрациями учреждений. Ну, к сожалению, как уже было отмечено, тут опять вмешался вопрос тотального недофинансирования. Нормы были приняты в 2018 году, должны были введены в 2020. Один раз перенесли введение этих норм на 2021 год, сейчас перенесли на 2022 год. И, к сожалению, у нас условно законодательство, законодательная база для улучшения условий есть, но она не работает из-за отсутствия финансирования. По моим темам докладам у меня все. Спасибо. Дякую, Максиме. Про насильство у колоніях і інших установах позбавлення волі, яке, на жаль, має місце, розповість адвокат ХПГ Томіла Беспала та Ганна Авдієнко. Прошу, Томіла. Доброго дня, дякую. Ми з колегою розбили цю тему напил, точніше нам її так би поділили умовно. Я почну, а Ганна продовжить. Стосовно насильства, так, це, напевно, найстрашніший такий момент, який має місце бути. І, на жаль, і на сьогоднішній день є тенденція того, що воно не зменшується, скажімо так. Ми говоримо про насильство, тому, відповідно, всі його види, як фізичне, сексуальне, психологічне та економічне. Про що йде мова? Якщо ми кажемо про фізичне насильство, в колоніях, можна сказати, що тотально має місце фізичне насильство, але є тенденції того, що в колоніях, наприклад, там, де більш розвинене підприємство, тобто якась виробнича діяльність, це фізичне, всі, в принципі, всі види насильства є більш поширеними. З чим це пов'язане? Якщо ми говоримо про такі, наприклад, харківські колонії чи колонії південного регіону, там, де є активне виробництво, ті колонії, які забезпечують себе більше самі, з чим це пов'язане? Пов'язане це з тим, що за рахунок роботи засуджених, які туди потрапляють, відповідно, без необхідності, передбачений законодавством заробітної плати, без відповідних умов,
засуджені мають працювати. Вже неодноразово встановлено і нашою організацією, і іншими, і перевіряючими, те, що має місце понаднормова робота засуджених в установах. Відповідно, засуджені не хочуть працювати. І вже навіть на моменті приїзду кожного засудженого, кожного етапу, їх, так би мовити, те, що вони називають, зустрічають. На моменті зустрічі зазвичай фізичне насильство вчиняється безпосередньо і працівниками самих установ. В деяких колоніях це є так звані помічники адміністрації. На етапі, саме на цьому етапі визначається той момент, чи буде працювати особа, чи не буде, і на тих умовах, які диктує колонія. В більшості випадків з цим же пов'язана і наявність сексуального насильства, як відомі випадки з Бердянської колонії, як відомі випадки з Олексіївської встановлені. Всі ті засуджені, які скаржилися на застосування до них і фізичного, і сексуального насильства, розповідали, і відповідно є кримінальні провадження за даними фактами, пов'язані з тим, що їх змушували працювати. Якщо не на виробництві, то мова йшла про співпрацю з адміністрацією. Тобто ось людей змушували бути тими ж помічниками. Стосовно психологічного насильства, то, напевно, це той вид, скажімо так, найменш травматичний, але це те насильство, яке прослідковується також майже всюди, і це як такий метод, скажімо так, виховання. В колоніях, де має місце активно бути фізичне і сексуальне насильство, для засуджених саме по собі психологічне, хтось каже, що краще вбили, це цитати, хтось стверджує, що на фоні того, що з ними, наприклад, робили раніше, вони взагалі не сприймають уже. Тобто люди адаптувалися до принижень словесних, так будемо казати. Якщо ми говоримо про економічне насильство, то це той вид насильства, який, можна сказати, розповсюджений навіть більше в тих установах, де немає такого виробництва і де немає такого активного фізичного та сексуального насильства задля того, щоб люди працювали. В даному випадку такі види насильства застосовуються до засуджених, робиться це в більшості випадків іншими засудженими, тими ж помічниками, або й безпосередньо адміністрацією для того, щоб родичі перераховували кошти на картки, на рахунки, які вказують чи інші засуджені. Зазвичай це все йде на рахунки керівництва адміністрації за певні блага, одним з яких є те, щоб над людиною, наприклад, не знущалися. Тобто тут йде таке поєднання. Щоб тебе не били, щоб тобі надали кращі умови, ти маєш платити. Стосовно фізичного насильства, ще хотілося б додати, що воно є більш поширеним, не лише ще такий додатковий фактор – це режим. Дуже відомою установою виконання покарань є Замкова. Якщо серед засуджених, то вони порівнюють саме Замкову за умовами з Олексіївською. Так, ні для кого не секрет, однією з найстрашніших для засуджених. Можливо, це, ну, звичайно, це пов'язано з режимом, але це ті установи, де засуджені майже ніколи не скаржаться. Ну, за рідкими виключеннями. Стосовно насильства в СІЗО. На сьогоднішній день також є дві такі тенденції насильства. Це перше, це насильство фізичне або психологічне. Звичайно, це в більшості випадків робиться також помічниками.
Таміла, мікрофон вимкнений, тебе здається. Чути, не чути? Так. Щоб було всебічне сприяння з боку особи слідства. Тут є такі ще моменти, дуже часто людей перекидають, переводять без пояснення до камер там, з гіршими умовами або до навіть одиночних камер. І, відповідно, там найжорсткіші умови. І таким чином особу змушують перше це йти на умови. Також є економічне насильство, оскільки вимагається перерахування з боку родичів коштів на картки чи певних працівників, чи інших співкамерників. Але ні для кого не є секретом, що все це йде в один спільний бюджет. Ще хотілося б додати стосовно такого насильства, це фізичне, скоріше. Таке практикується, наприклад, в Темнівській сотій колонії. На сьогоднішній день, мені здається, це найстрашніша колонія в тому сенсі, що якщо навіть в Олексіївській умовно припинили там катувати, бити, то зараз всіх звозять туди, і наші працівники, ми особисто були свідками того, як умовно здорова особа перебувала, була направлена до Темнівської сотої колонії на обстеження. А коли ми туди приїхали, відповідно ж без попередження, то людина ледве розмовляла. Це було наслідком того, що йому вводили, це був мій клієнт, йому вводили психотропні препарати, які перетворюють, в принципі, тебе в овоча. Коли він повернувся до установи, в якій він відбував, це 56-та Роменська виправна колонія, він сказав, що те, що робили зі мною там, не побажаю нікому, краще б мене били. Тому що дійсно медичні препарати тут такий вплив, що неможливо це ні контролювати, нічого з цим робити. І зараз ті, хто скаржаться, ті, хто мають якісь непорозуміння, скажімо так, з адміністрації, там тих же харківських колоній, їх уже на сьогоднішній день, так би мовити, лякають тим, що тебе вивеземо до Темнівської виправної колонії. І там з тебе зроблять, так би мовити, зговірливого засудженого, якого не буде скарб. Це стосовно, знову ж таки, фізично. Таміла, дякую. Мабуть, може, нам уже Ганні слово, бо будемо дати, бо час наш обмежений. Доброго дня всім. Я продовжую, розповідала Таміла Сергіївна, щодо розслідування так усіх видів насильства, які на даний момент існують, на жаль, в наших установах покарань, то відповідно до Кримінального процесуального кодексу України таке розслідування має здійснювати Державне бюро розслідувань, яке на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо констатувати, не є ефективним у досудових розслідувань катувань установ виконання покарань. На даний момент було розпочато десятки кримінальних проваджень щодо випадків катування в різних установах виконання покарань, як це були масові випадки, так це були випадки одиночні. Однак у жодному з цих проваджень не було передано обвинувальний акт до суду, і в жодному з цих проваджень, відповідно, не було притягнуто до відповідальності працівників установ виконання покарань за дії, які вони вчинили. І, відповідно, будь-які звернення до ДБР на даний момент адвокатів відповідних потерпілих не є ефективними. Вчиняються певні слідчі дії, які не призводять до результатів, які б мали бути, тобто покарання винних осіб. Такі винні особи не встановлюються, і такі винні особи, відповідно, уникають відповідальності. Наприклад, в Олексіївській виправній колонії
Ми знаємо, що особи, які за словами потерпілих були причетними до катувань, на сьогоднішній момент не те, що не є заарештованими, вони на даний момент продовжують працювати в системі виконання покарань, однак вони були переведені до інших установ Харківської області, де продовжують успішно свою трудову діяльність, так скажімо. Щодо Бердянської виправної колонії номер 77, то, наскільки ми знаємо, там ситуація є аналогічною, більш того, кримінальні провадження щодо катування засуджених намагалися закрити, однак через суд, через за допомогою звернення до слідчого судді вдалося відновити такі провадження, однак закриття таких проваджень вже вказує на те, що орган розслідування не бажає або не в змозі проводити ефективне розслідування в даному випадку. При цьому були зафіксовані неодноразові масові випадки катувань засуджених так званими групами швидкого реагування ГШР. На сьогоднішній момент нам відомо близько десятка таких випадків у різних установах виконання покарань. Останній був у листопаді 2020 року у Полицькій виправній колонії, коли 21 засуджений прибув до цієї установи з іншої, і ці засуджені були жорстоко побиті. Версії засуджених трошки розходяться. Є версія, що це був ГШР. Інші кажуть, що це були самі працівники колонії. Приводом для побиття було те, що ці засуджені відмовлялися переводитися до цієї установи. Вони писали активно заяви про те, щоб їх не переводили, оскільки ця установа знаходиться дуже далеко від проживання місця їх родичів. І засуджені, на нашу думку, законно вважали, що це не є легальним в Україні, коли їх переводять на достатньо велику відстань. І у кару за такі скарги, коли вони прибули врешті до такої установи, вони були побиті. Цей випадок, як і попередні випадки, які добре відомі всім, не був в достатній мірі розслідуваний на даний момент. І, на жаль, на даний момент ми маємо констатувати, що лише звернення через неефективність національних засобів захисту, лише звернення до Європейського суду з прав людини може якимось чином допомогти відновити права засуджених, які були побиті в установах виконання покарань. Також хочеться торкнутися насильства, яке вчиняється не тільки співробітниками, а й самими засудженими, однак воно через бездіяльність адміністрації установ часто процвітає. Це, зокрема, насильство щодо засуджених, які є відкритими ЛГБТ, які до поміщення в установу виконання покарань були або лесбійками, або гомосексуалами. І, відповідно, ці особи в установу виконання покарань стають жертвами сексуального насильства, жертвами фізичного насильства. Звичайно, вони не сприймаються в колективі. Мені відомі випадки, коли таку інформацію про засуджених розповсюджувала сама адміністрація установ виконання покарань серед засуджених, аби певну особу примусити, наприклад, до прибирання або співпраці з адміністрацією установ виконання покарань. Також хочеться наголосити на тому, що на даний момент психологічне насильство, як таке в установах виконання покарань, не розглядається органами розслідування як таке, що підпадає під розуміння статті 127 та 365 Кримінального кодексу України, оскільки, по-перше, за думкою наших правоохоронних органів, воно не призводить до істотної шкоди для засудженого, така шкода є обов'язковим критерієм для статті 364-365 Кримінального кодексу. А щодо статті 127, то на даний час вона так сформульована в нашому законодавстві, що фактично психологічне насильство не можна віднести до катування як до кримінального правопорушення. Однак психологічне насильство у вигляді в тому числі поміщення в одиночні камери осіб, які є злісними порушниками або ж які є злісними скаржниками, яких називає адміністрація установ виконання покарань, може привести до значного психологічного тиску, зокрема, тримання такої, відповідно до позиції Європейського суду, тримання особи в одиночній камері більше, ніж місяць, може складати з собою катування або жорстоке поводження
лікування. І психологи так, і та психіатри також підтверджують, що таке тримання може призвести до значних змін в особистості засудженого. Однак мені відомий випадок, коли в Олексіївській виправній колонії у вигляді під виглядом заходу безпеки, щоб обезпечити нібито засудженого від знущання адміністрації, його в тій самій колонії, де над ним знущалися в Олексіївській, помістили до окремої камери, де тримали майже рік. І це називалося заходами безпеки, які застосовувались відповідно до рішення, прийнятого органом досудового розслідування, тобто ДБР. Такі дії, відповідно, можна кваліфікувати за практикою Європейського суду як катування, тому що такі дії призводили до асоціалізації особи, зокрема, йому також забороняли бачитися з родичами у вигляді. Добре, дякую, Ганно. Ми якраз почали говорити про розслідування і про розслідування випадків насильства та смертей у установах позбавлення волі. Детальніше розповість Геннадій Токарев. Дякую. Насправді, та Ганна забрала в мене частину моєї проблематики, але я буду намагатись щось більш-менш цікаве для аудиторії розповісти. Якщо пригадати, йдеться про період після 6-ї доповіді уряду України Комітету проти катувань, то в 2015 році був випадок биття групи засуджених при їх перевезенні, при їх прийманні до Бердянської виправної колонії номер 77. Це так звана прописка. Да? І коли один з засуджених поскаржився на це, його побили так, що він весь був синій. І що ж було результатом так званого розслідування? Після цього адміністрація колонії подала заяву, рапорт, висунули підозру і обвинувачення проти цього засудженого. І за статтею 345 чи 342, і він отримав 5 років ув'язнення. Тобто, і лише завдяки багаторічним зусиллям адвоката Ані Літвін нещодавно Верховний суд скасував цей вирок і буде новий розгляд. Але ж адміністрація жодним чином не постраждала, постраждала невинна людина. У тому ж 2015 році був такий випадок, коли щоб помститися одному з засуджених, ну, так би мовити, непокорному засудженому. Його привезли до Хмельницького СІЗО з колонії. Офіцери цієї колонії. Цього чоловіка жорстоко били, його забили до смерті, просто кажучи. Там приймала участь багато, декілька осіб, але справа в суді розглядається щодо двох обвинувачених. Там були навіть такі, я б сказав би, рідкісні випадки, коли комп'ютер з записами камери відеоспостереження був розбитий, як у відомій справі Хіларі Клінтон. І зараз сторона захисту намагається якимось чином домогтися через експертизи, через спеціальні технічні заклади, щоб поновити ці записи і якимось чином довести провину. Але ж 6 років минуло. Всі офіцери відмовляються. Навіть старший конвою сказав, що він не бачив, в якому стані була особа поміщення до цього автозаку. Ну, звичайно, це нісенітниця, він навіть не бачив його обличчя. Це такий жахливий випадок і немає результату. І я дуже сумніваюся, що він буде. Наступний випадок масового побиття був знов-таки у 77-й колонії
ну, не масове побиття, а масового звернення родичів і самих засуджених щодо цього масового фізичного застосування фізичного насильства. В 2019 році було більше 10 таких заяв до ДБР, результатів жодних. Справу передавали з одного управління до іншого, і навіть наш адвокат так і не зміг отримати доступ до матеріалів кримінального провадження, тому що вони весь час десь передавалися, зникали з органів розслідування до органів нагляду і таке інше. Ну, ще більш яскравий випадок – це Олексіївська виправна колонія. Вже говорили про це. У січні 2020 року більше 20 засуджених поскаржились на факти, на жорстоке поводження, і насправді в багатьох випадках це катування. І лише завдяки незвичайно великому розголосу ці провадження, кримінальні провадження були відкриті наступного ж дня після того, як надійшла інформація. І це розслідування номінально було відкрите Генеральною прокуратурою. Згодом ДБР взяло це розслідування, Державне бюро розслідування. Але я хочу сказати, що всі наступні заяви потерпілих або потенціальних потерпілих не були занесені до єдиного реєстру досудових розслідувань без скарг до слідчого судді міста Полтави. І ви розумієте, яка це ефективність розслідування, якщо неможливо навіть подати скаргу, заяву про злочин. Якщо казати про недоліки розслідування, а я можу казати, що тут є лише недоліки, тому що результатів жодних немає, як сказала Ганна Авдієнко, то, по-перше, це ставлення слідчих до цього розслідування як до справи якогось другого порядку, тому що це не розслідування якихось резонансних подій, резонансних злочинів, вчинених якимось високопосадовцями і таке інше. Це така неважлива справа, якою займаюся лише тому, що це обов'язки цього підрозділу. Щодо ставлення до розслідування, ну, адвокати знають, особливо Таміла Виспала, що при розслідуванні, при проведенні слідчих дій в колонії було дуже добре видно, як в лапках взаємодіють слідчі з офіцерами цієї установи. І навіть це було величезною проблемою, щоб видалити представників адміністрації з приміщення, де проводився допит, тому що, звичайно, вони тиснули на цих засуджених. Не було, я можу сказати, що, по суті, не було задоволено жодного клопотання адвокатів про проведення слідчих дій, або якщо й було задоволено, то воно не було проведено. І, зокрема, це були клопотання, багато клопотань про проведення психологічних експертиз, адвокат Безпала це робила. Було багато клопотань про проведення слідчих експериментів і допитів з використанням поліграфу. А я хочу сказати, що у своїй відповіді на звіт Комітету запобігання катувань, Європейського комітету запобігання катувань, уряд України надав інформацію, що були проведені допити декількох з засуджених, які подавали заяви, і вони не визнавали себе потерпілими. Я маю на увазі ці засуджені, допитані за допомогою поліграфу. І взагалі в них не було претензій жодних до адміністрації. От таке ставлення Міністерства юстиції до подій в Олексіївській колонії і така оцінка, що жодні обставини, про які казали засуджені, не були підтверджені. Добре, Геннадію, дякую вам. Ми вже неодноразово згадували тут Європейський суд з прав людини і про рішення ЄСПЛ щодо прав ув'язнених. Розповість Євген Захаров, будь ласка. Дякую.
Доброго дня всім. Як ви почули, дуже важко домогтися ефективного розслідування в Україні, і тому звернення до Європейського суду залишається одним з таких добрих засобів отримання хоч якоїсь сатисфакції. І у всіх таких випадках, коли йшлося про насильство, коли вдалося дійти до Європейського суду і подати заяву, то я не пам'ятаю випадка, коли він визнав таку заяву неприйнятною і не ухвалив рішення по суті проти держави. Саме за відсутність ефективного розслідування скарг на погане поводження. Загалом, слід сказати, що кількість рішень Європейського суду за заявами засуджених та ув'язаних в слідчих ізоляторах стрімко зростає. От ми видали у 2015 році такі дві книжки. Одна з них – це переклади всіх рішень Європейського суду, які присвячені праву на медичну допомогу, і це було 25 таких рішень. А друга – це інші рішення Європейського суду щодо порушення прав в'язнів, і це статті 2, 3, 8, і таких заяв було 27. Це за всі роки, починаючи із 2005 по 2015 включно, за 11 років фактично. За останні роки, з 2016 року по травень 2021, було винесено 36 рішень, які пов'язані з ненаданням медичної допомоги. І післязавтра про це буде розповідати детально Анна Авдієнко. І 101 рішення. За іншими статтями Європейської конвенції, які тут застосовуються, а саме за 2, 3 та 8 статтею. Що це за рішення? Ну, по другій статті, це звичайно, це рішення Європейського суду у випадках, коли засуджений помер в місці позбавлення волі. По третій статті, їх можна розділити на три великі групи. Одна – це, як я вже говорив, це медична допомога і ненадання або надання неадекватної медичної допомоги. Друга група – це умови тримання в місцях позбавлення волі. І третя – це застосування насильства. Ну, таких от рішень за другою, третю та восьмою статтею без медичної допомоги було винесено за цей період останній 101 рішення. Слід сказати, що їх кількість дуже сильно зростає, і більше того, вже зараз Європейський суд не вбачає в цих заявах правових проблем, він просто об'єднує разом по 5, 6, 7, 8 заяв, які не мають одне до одного жодного стосунку, окрім тільки того, що скаржаться на одні і ті ж речі різні люди з різних фінансових установ. І вносять рішення замузом по всім. Тобто, насправді, якщо брати це 101 рішення, то можна побачити, що там значно більше заяв. Тут нема такого, як раніше, одна заява, одне рішення. А в одному рішенні може бути багато заяв об'єднаних. І зазвичай розгляд дуже простий. Їх розглядає вже не палата, а комітет. І просто перераховуються обставини, і в кінці табличка, де пишуть ім'я того, хто подав заяву, ім'я адвоката, далі особливості цієї заяви, якщо це про умови тримання, то як багата людина в тих умовах була, і після того
А якщо це не надання лікування, то яка була хвороба, і в кінці сума відшкодування. Все. Тобто розгляд цих справ останніми роками став, ну, можна сказати, майже автоматичним. Ще слід з цього приводу зауважити таке, що Комітет міністрів Ради Європи зовсім нещодавно, в грудні, у своєму рішенні ухвалив таке, що треба розділити контроль окремо над рішеннями щодо надання медичної допомоги і щодо умов утримання. І тепер, якщо раніше до цього рішення це була одна група рішень у Комітеті міністрів, то тепер це дві різних групи рішень. І це означає, що Комітет міністрів Ради Європи значно, ну, більш жорстко буде ставитись до виконання цих рішень. Поки що ці рішення, взагалі кажучи, не зняті з його контролю жодне. Ну, і, значить, я вже сказав, що умови тримання, надання медичної допомоги. Останніми роками після справи Петухова номер 2 проти України, за якою Європейський суд виніс рішення, що відсутність перспективи звільнення тих, хто засуджений довічно, означає погане поводження, порушення статті 3, вже було винесено 11 рішень по такого гатунку. Європейським судом, вони всі дуже схожі. Там не дають довічникам ніякої компенсації, вважаючи, що, що саме визнання факту порушення є достатнім. І знов таки рішення про жорстоке поводження, про насильство. Їх було в останні роки було 5, а загалом, ну, їх доволі багато. Дві справи відомі. Це Давидов проти України і Карапет проти України. Це про масове побиття в'язнів у 58-й колонії і 31-й. Це у 2002-2003 році в замковій колонії на 58 і в 2007 році у колонії номер 31 в Ізяславі. Ну і нарешті стаття 8. Тут є такі види порушень. Одне – це не надання побачення. Це порушення 8 статті права на сімейне життя. Крім того, тут ще зазначене порушення та ситуація, що засудженого тримають в колонії так далеко від його родини, що та, ну, майже немає можливості до нього приїздити, бо це і дорого, і довго, і складно, і нема гарантії, що це побачення нададуть, якщо він вдруг виявиться покараним. І було вже декілька таких рішень. Така перша справа була Вінкмана проти України, і вже після того ще кілька рішень. І тепер, ну, це, можна сказати, це інструмент для того, щоб примусити адміністрацію все ж таки перевести засудженого до установи, яка знаходиться близько до місця перебування його родини. Значить, про перегляд кореспонденції ще група справ, їх доволі багато. Коли, ну, почалося з того, що Європейський суд отримував всю кореспонденцію від заявників з печаткою установи виконання покарань чи СІЗО, що заборонено, взагалі кажучи, поставив це питання перед урядом. Ну, цього минули, але все одне є колонії, де не дають виходити листам від засуджених до уповноваженого справ людини, до прокурора і до Європейського суду. Вони мають проходити без цензури внутрішньої. І є судові рішення на цю тему, де засуджені наважувалися оскаржити цю незаконну практику в судах, і наші адвокати вигравали такі справи.
Ну от, власне, я розповів більш-менш так побіжно ті групи рішень, які є щодо засуджених і ув'язнених в СІЗО. Ми не розглядали такі рішення щодо затриманих ще до потрапляння в СІЗО, це окрема тема. Ну і на кінець я ще хочу сказати, що і сьогоднішній вебінар, і той, що буде в п'ятницю, це все частини нашого коментарю до 7-ї періодичної доповіді держави про виконання Конвенції ООН проти катувань. Доповідь держави опублікована на сайті Міністерства юстиції. Ми її коментуємо для цього комітету, і ми маємо намір поступово окремими вебінарами розкрити весь обсяг тематики, яку піднімає комітет проти катувань у своїх запитаннях до уряду. Таких запитань всього 42, і весь наш коментар буде містити відповіді на всі запитання. Отже, чекайте наших повідомлень на цю тему. Ми хочемо представити наш звіт окремими вебінарами повністю. Дякую за увагу. Дякую, Євгене. Ми вже трішки перебрали час, але у нас залишився останній спікер, експерт з пенітенціарного права Михайло Романов, який розповість нам, що власне з усім цим робити, яка концепція реформування тюремної системи. Прошу, Михайло. Дякую за надане слово. Ну, після того огляду, який зробили мої колеги, лишається підбити такий підсумок, яким чином ми бачимо шляхи можливого реформування. Перш за все, як бачимо, що основні проблеми виникають і пов'язані зазвичай з тим, що особа знаходиться під повним контролем держави, а точніше, можна сказати, не стільки держави, скільки певної групи осіб, тому що ототожнювати державу з адміністраціями кримінально-виконавчих установ було б невірно, оскільки не можна все ж таки стверджувати, що наша держава є такою кровожерливою. Отже, перше, що на нашу думку необхідно робити, це змінювати, скажімо так, обсяги і межу цього контролю. І починати, на нашу думку, знов-таки потрібно з переорієнтування самих покарань і переключення з мети репресивної та каральної на мету, умовно кажучи, зрозуміло, що це питання доктринальне і поняття можна підбирати, але переключення на мету, яка буде більш такою соціально орієнтованою і створювати покарання як певний захід соціальної підтримки, тому що особи зазвичай, які вчиняють злочин, вони є певна романтизація таких осіб, і відповідно деромантизація цього статусу засудженого, деромантизація цих осіб і переорієнтування на те, що ці люди потребують допомоги і підтримки, це буде першим кроком на шляху реформування. Це насправді найскладніший крок, оскільки особа, яка є засуджена, зазвичай сприймається як така, що потребує кари, як така, що потребує тиску, і звідси виростають інші проблеми, що таку особу можна принижувати, що таку особу можна нищити, вона заслуговує на це, оскільки вона вчинила злочин, її необхідно покарати. Тому першим кроком повинно бути саме таке переорієнтування системи покарання, зміна мети покарання з виключно каральної репресивної на таку мету, яка буде наближатися до соціальної підтримки, соціальної допомоги, соціального супроводу. Повторюю, що категоріальний понятійний апарат, він потребує вдосконалення, зрозуміло. Другий момент, на якому ми би хотіли наголосити, це побудова системи органів. На нашу думку, вона потребує також реформування, причому ми бачимо це реформування в тому, щоб воно відбувалося за двома основними напрямами. Це один напрям – це покарання, пов'язане з фізичною ізоляцією, інший напрям – це пробація. Вважаємо, що, напевно, пробація має найбільш такий позитивний потенціал в цьому сенсі, і тому ми вважаємо, що необхідно розбивати цю систему на два таких окремих великих департаменту. Можливо, на першому етапі їх все ж таки необхідно підпорядковувати єдиному центру,
Ну, наприклад, Міністерство юстиції, як це є зараз. Чому так? Тому що все ж таки важко буде, якщо ми розведемо їх взагалі окремо один від одного, один буде, так би мовити, займатися виконанням покарань, іншим пробацією, і ми проведемо червону таку смугу між цими поняттями. Напевно, це буде складніше для сприйняття не лише пересічними громадянами, тому що ну, це буде не зовсім понятно, а і навіть фахівцями, тому що якщо ми зараз скажемо, що якісь особи будуть відбувати покарання, а якісь особи будуть піддаватися пробації, то ну, такий внутрішній певний протест, можна так сказати, напевно буде це викликати, тому що особа, яка вчинила злочин, не несе покарання, а піддається пробації. Це дуже незвично для нашої правової культури, правової свідомості. Тому мені здається, що все ж таки поки що на цьому етапі можна лишати їх під однією гідою, і з цієї гіди буде два напрями основних: покарання, пов'язане з фізичною ізоляцією, і інший напрям – це пробація. Повторюю, що саме пробація здається такою, яка здатна дійсно позитивний і найбільш якісний вплив ну, надавати тим потенційним можливостям, які взагалі повинні бути закладені в самому інституту покарання. Далі, щодо установ. Колеги казали достатньо багато про те, що зараз на сьогоднішній день дійсно існує така практика, коли консервуються за незрозумілими критеріями цілком прийнятні установи для перебування в них, ну, зважаючи на наші реалії, інші установи, які є неприйнятними, залишаються працювати. Тому ми вважаємо, що цей процес повинен бути таким більш свідомим. Необхідно все ж таки спиратися на те, щоб установи були зручними у всіх розуміннях. Це і розвинена інфраструктура, і можливість доступу до цієї установи, наявність комунікації, телефонного зв'язку, інтернет-зв'язку, реальність надання правової допомоги, соціальної допомоги, там залучення, наприклад, органів нотаріату, пенсійного фонду. Тобто, щоб ці установи були не такими висилками якимись, а щоб це були установи, в яких можуть працювати не лише працівники Державної кримінально-виконавчої служби, а й працівники інших служб, інших організацій, для того, щоб надавати підтримку, допомогу або якимось чином працювати з засудженими в межах там пробаційних, наприклад, програм. Тому ми вважаємо, що це також є важливим моментом зосереджувати увагу на тому, які установи залишаються, які установи повинні працювати. І залежно від того, які установи будуть залишені, вже зосереджуватися на тому, яким чином їх відновлювати, ремонтувати, будувати окремі корпуси або ще якісь корпуси додаткові. І тут важливим моментом є, на нашу думку, також те, щоб держава усвідомлювала, що виконання покарання завжди є дотаційним таким напрямом діяльності, не можна від нього очікувати самоокупованості, прибутку якогось чи чогось іншого. Це не той напрям діяльності, який може бути поставлений поряд з можливістю заробляти на ньому гроші. В цьому напряму ми не заробляємо гроші. В цьому напряму ми вкладаємо гроші в те, щоб стабілізувати ситуацію, щоб поставити злочинність під контроль, щоб отримати можливість повернути, ну, називаємо це так, людський ресурс до суспільства в більш-менш прийнятному виді. Тому ця діяльність повністю є дотаційною. І установи повинні відновлюватися, в тому числі шляхом фінансування, належного і повного фінансування. Наступний крок, на нашу думку, який є важливим, це персонал. З ним необхідно працювати достатньо серйозно, причому комплексна робота повинна відбуватися і частково скорочувати цей персонал, і з іншого боку готувати його фахово і спеціально. Причому здається, що доцільним є все ж таки працювати в спеціальних закладах. І ну, це моя особиста думка, але все ж таки мені здається, що доцільно працювати саме в вищих
навчальних закладах, чому вищих навчальних закладах, тому що саме вони дають змогу, ну, скажімо так, ошляхетнити працівника, ошляхетнити людину для того, щоб ця людина отримала імпульс, отримала навик сприймати іншу людину як людину, незважаючи на те, що вона вчинила злочин. Це є ключовим моментом, тому що якщо людина не сприймає іншу як людину, то вона і буде припускати можливість знущатися над нею. Щодо законодавства, багато було сказано щодо приведення до тих вимог, рекомендацій і стандартів, які існують у світових практиках, тому я тут зупинятися не буду, хоча тут є ціла низка важливих моментів, які пов'язані із прийняттям окремих нормативних актів, які стосуються системи в цілому, пробації, які стосуються вдосконалення інститутів помилування, умовно-дострокове звільнення і навіть окремих видів покарань, таких як довічне позбавлення волі, арешт, обмеження волі, вони потребують значних реформ, скажімо так. Навіть можна ставити питання про скасування окремих видів покарань, наприклад, арешту, або навіть розглядати таке питання відносно довічного позбавлення волі. Тут дійсно великий пласт роботи, але мої колеги вже про це казали. І важливим в цьому сенсі є також скасування таких маніпулятивних і корупційних статей, як 391, 392 Кримінального кодексу. Це дійсно ті моменти, які потребують негайної реакції. Щодо прав засуджених, також багато було сказано. Мені здається, що все це є частиною змін в законодавства і напрацювання алгоритмів і механізмів забезпечення цих прав для засуджених, оскільки іноді буває таке, що в нас є декларація, немає механізмів їх реалізації. Ці декларації є непоганими, але оскільки немає механізму і алгоритму реалізації, вони просто не працюють. Тому законодавство необхідно вдосконалювати в цьому напряму забезпечення реалізації прав засуджених. Контроль і нагляд за системою. Наступний напрям. Мені здається, що тут також є багато таких питань, які потребують вдосконалення і врегулювання. Зокрема, необхідно зберігати ті досягнення, які на сьогоднішній день закріплені в статті 24 Кримінального кодексу. Необхідно зберігати ті досягнення, які на сьогоднішній день впроваджуються за допомогою національного превентивного механізму. І особливим моментом, який стосується контролю, на нашу думку, є те, що установи повинні стати відкритими. Вони повинні звітувати перед громадськістю, вони повинні надавати принаймні доступ громадськості, вони повинні надавати можливість моніторити ці установи, тому що в такому разі, якщо вони будуть відкриті, то шанси на те, що там клімат буде покращуватися, значно більш високі, аніж в тих випадках, коли це цілком закриті установи, і там відбувається все, що заманеться адміністрація або окремим особам, і про що свідчать, власне кажучи, доповіді колег. Тобто саме те, що в установу потрапити важко, саме те, що установа працює в закритому режимі, саме те, що в установах є такий негласна співпраця між працівниками ДБР, прокуратури і офіцерами цих установ, саме це те, що вони закриті і не дає змогу впроваджувати і реалізовувати якісь реформи, напрями вдосконалення і таке інше. У мене все. Дякую за увагу. Дякую вам, Михайло. Це був останній виступ. Концепцію реформування пенітенціарної системи ми надішлемо всім учасникам вебінару. У нас залишається 15 хвилин для питань та обговорення. Якщо у вас є питання, ви бажаєте виступити, я вже бачу, що Вадим Човган хоче виступити. Будь ласка. Доброго дня. В мене коментар. Дуже дякую за цю доповідь, за те, що узагальнюєте, і за те, що Харківська правозахисна група так детально вдається в проблеми пенітенціарної системи. Насправді, систематизація цих проблем дуже складна, тому що проблем маса, і ця систематизація є цінною сама по собі. А тим паче, що вона заснована на власних, на тому, що Харківська правозахисна група бачила сама і виявляла сама. В мене є коментар з приводу одного глобального такого питання, я б його назвав би глобальним в українському масштабі, що стосується оптимізації установ виконання покарань. Кілька разів сьогодні згадували, ось я навіть спеціально поліз в
термінологію в біологію і подивився там, який би термін підійшов для цього явища за аналогією. Ну, це така собі пенітенціарна аутофагія або аутоканібалізм. Ну, і як на мене, це ближче до канібалізму, тому що аутофагія корисна для організму, а аутоканібалізм не дуже. Що я маю на увазі? В 70-80-х роках скандинавські країни, які відомі найбільш прогресивними в'язницями на сьогоднішній день, зробили ключову свою реформу. Вони зменшили кількість людей, яка утримується в кожній їхній установі. І в них в установі в середньому там 200 чоловік, 300 чоловік, більше в одну установу не поміщають. Давайте згадаємо, які найбільші установи в Україні. Найбільша у нас на сьогоднішній день, якщо не помиляюся, це Темнівська колонія, там більше 1000 людей. Сьогодні про неї згадували, не дарма. Далі 25-та колонія, 43-та, тобто харківські колонії найбільші. Ну, от в мене зараз син пішов в дитячий садочок. І всі стараються, щоб діти були в менших групах. Це ж неспроста. Уявіть собі дитячий садочок з тисячі дітей. Наскільки ним можна керувати, управляти з точки зору людськості. А тут ми говоримо не про дітей, ми говоримо про злочинців, які визнані такі вироком суду. Таким чином, як на мене, ось це зменшення кількості установ, воно, ну, це такий канібалізм свого роду, тому що система сама себе поїдає для того, щоб виживати в умовах недофінансування. Але з іншого боку, це призводить до перенаповненості і локальної перенаповненості окремих установ. І крім того, якщо навіть установа не переповнена за стандартами 4 квадратних метри, то 1000 людей на них знайти управу дуже складно. І тоді починаються ці всі процеси, коли адміністрація використовує засуджених для того, щоб їх для того, щоб контролювати ситуацію. По наповненості установ. От у нас є установи, де один до одного співвідношення персоналу з засудженими. Є установи, де на одного співробітника 3-4 засуджених доводиться. Це мається на увазі загалом, якщо рівняти. Так само по вартості установ, по вартості утримання засуджених. Є установи, де рік утримання засуджено 300 тисяч, таких багато, 200-300 тисяч. І низка установ, де засуджених утримання вартує 60-70 тисяч в рік. Чому це так? З чим це зв'язано? Як на мене, тут є ключова проблема. І чому, власне, так сталося з цією оптимізацією? Це питання розподілу в'язнів по установах. От на сьогоднішній день критерій, да, зменшилася кількість людей, це постанова Кабінету міністрів, можна установу закривати. Цим шляхом пішли колись, ну, умовно назву, коли харків'яни прийшли до влади, харків'яни, маю на увазі, колишнє керівництво тюремної системи в регіоні Харківському, воно прийшло до влади, що вони зробили? Вони позакривали всі колонії в Західній Україні, ну, всі. Основна частина тих колоній, які вона закрила, це була Західна Україна, а тоді як Схід там особливо не чіпали. Ну, тобто вони зменшили кількість етапів ті установи і таким чином штучно їх позакривали. І як наслідок в нас є закриті установи з кращими умовами. Сьогодні згадували деякі з них. Як же має бути? Міжнародні стандарти вимагають, що класифікація, розподіл засуджених по установах відбувався на підставі оцінки ризиків і потреб. Не на підставі тривалості їхнього покарання, як на сьогоднішній день є. Тобто тяжкий злочин, яка залежить від тривалості покарання. Тому що, наприклад, той же вбивця може бути набагато менш небезпечним за грабіжника в установі. Тоді як вони потрапляють в одну установу. Це неправильно. Тому оцю систему, яка закладена в статті 18 Кримінального виконавчого кодексу, це радянська система, її комітет запобігання катуванням дуже сильно критикує, говорить, що має бути саме на підставі оцінки ризиків розподілу. Ця система має піти в минуле. Тоді ми зможемо говорити про раціональний розподіл установ, по установах. У нас на сьогоднішній день є установи, ну, крім того, що я назвав фактори фінансові, нерівномірні і таке інше, крім того, є установи, де тримається 5% засуджених з області, де знаходиться установа. А є установи, де тримається 90% з області. Тобто уявіть собі, який різнобій йде по Україні. Це до питання про рішення Європейського суду у справі Вінтмана. Оцей розподіл до цих пір викривлений абсолютно не по місцю проживання. Люди відбувають покарання, тому що є оця система. Ну і на завершення ще таке цікаве питання задам. От у нас з'явилася стаття 255 прим, так звані там смотрящі, вири в законі. Називається вона поширення злочинного впливу. І я аналізую реєстр судових рішень
періодично спостерігаю, що кількість цих справ збільшується, причому так дуже суттєво, видно, пішла команда займатися такими справами. І до чого це буде призводити? Ну, скоро ж кудись цих смотрящих всіх прийдеться звозити. І вже ми бачили колись в Грузії, що до чого це призвело. Коли там звезуть 50 смотрящих в одну установу, а прибирати комусь треба, почнуть змушувати окремих опускати, вибачте на слові, як воно є, так воно й буде, по-іншому ніяк. І або туди привезуть засушені, які будуть їх обслуговувати. Тобто треба готуватися до цієї міни, яка вона заповільна дія на сьогодні, до вона скоро буде вибухати. Рік-два і всі ці люди поз'являються, ну, ми будемо проходити те, що пройшла Грузія. Зрозуміло, Вадиме. Дякую вам за ваш коментар. У нас є питання під нашою трансляцією на Фейсбуці. Євген Абрамсон питає, чи потрібно нам зараз або в найближчому майбутньому така кількість випускників закладів для пенітенціарної служби? Можливо, хтось хоче відповісти? Ну, давайте я спробую. Мені здається, що зважаючи на той дефіцит кадрів, який на сьогоднішній день існує в пенітенціарній системі, то все ж таки потреба в кадрах є. Це по-перше. По-друге, як свідчить, ну принаймні, як свідчить практика підготовки фахівців в нашому університеті, національно-юридичному університеті імені Ярослава Мудрого, цей факультет, він проіснував більше, ніж 10 років, і потім він сам собою, ну, умовно кажучи, самоліквідувався, оскільки поступова кількість бажаючих зменшувалася, і останній набір був менше однієї групи. Це свідчило про те, що професія не престижна, і відповідно вона, люди, які закінчували цей виш за цим фахом, вони не йшли далі працювати в систему. І навіть ті, які йшли за розподілом або там, тому що не знали, куди себе пристроїти, вони згодом виходили з цієї системи. Тому на сьогоднішній день ми бачимо фактично, ну, більш-менш, я не помилюся, якщо скажу, що тих самих, хто й працював там доволі давно. І тому, на мою думку, підготовка таких фахівців потрібна з метою якої? З метою повного оновлення кадрового складу цих установ. Тому що дійсно система не буде працювати по-новому, якщо в неї будуть працювати ті самі люди, незважаючи на наявність і кількість установ, незважаючи на відремонтовані камери, якщо там працюють ті самі люди, яких свідомість є репресивною, яких підходи є каральними, нічого не зміниться. Тому, на мою думку, готувати фахівців необхідно. Але це повинен бути комплексний підхід, який повинен передбачати в тому числі підвищення престижу цієї професії, забезпечення цієї професії, оплату цієї професії і, знов-таки, фінансування самої системи. Все. Дякую, Романе. Костянтин Автюхов хоче висловитись. Будь ласка, Костянтине. Доброго дня всім. Дуже приємно за організацію такого цікавого заходу. Ну, я хотів висловитися не щодо освіти, ну, з Задроною ми, власне, тут принаймні два випускники точно є цього факультету, про який казав Михайло Васильович зараз в ефірі. Звичайно, я і Вадим, принаймні, може ще є хтось, тут не ідентифікую. Питання, напевно, було, що нам не потрібно стільки випускників, але я вам скажу, що через рік після випуску випускників загалом в Чернігівській академії, через рік після випуску в системі їх працює до 30 осіб. Тобто реально у нас там дуже проста математика, 100 мільйонів, 89 мільйонів в рік витрачається, випускається до 100 осіб, через рік їх залишається до 50, виходить один випускник коштує 2 мільйони. Один офіцер з річним досвідом коштує 1 мільйон і 2 мільйони, ну, бо ми розуміємо, що особа направилася на місце,
місяць побула там і звільняється або переводиться до інших правоохоронних органів. Звичайно, що такої кількості не те, що чи потрібна нам така кількість, звичайно, потрібна. Нам потрібна ще більша кількість, бо фактично 20 чи там 50 людей на 20-тисячну трудовий колектив установи. Костянтина, давайте 30 секунд і потім передаємо слово. Да, і друге, якщо можна, тоді одразу я про те, що я хотів сказати, у нас достатньо часто правозахисна спільнота, вона цурається цифр. Цурається, що за більшістю порушень є не умисел на якісь там кару там або зловживання, а є бажання відмити певні кошти. Коли у нас на закупівлі продуктів харчування витрачається там по 60% додаткових, закладається по 60% надприбутку для, ну, саме розумієте, для чого, це є провадження і СБУ, є провадження і НАБУ з цього приводу, то звичайно, що нам треба шукати насправді корінь от зла в цих порушеннях прав засуджених зазвичай є не в умислі на якісь там істязання, а власне це є результат якраз потреби організовувати таким чином процес відбування покарання, за яких оцей заробіток є стабільним і не припиняється. І я хотів би зорієнтувати, що саме от цього не треба цуратися, і на це про це, бо сьогодні так лише крайком сказали. Зрозуміло. Дякую вам, Костянтине. У нас на вебінарі присутня пані омбудсман Людмила Денісова. Можливо, ви б хотіли висловитись, пані Людмила. Да. Дякую дуже. Всіх вітаю на цьому заході. Я дуже ретельно послухала всіх. Ну, перш за все, ознайомилася і в такому письмовому вигляді цього звіту майже. Кажучи, знаєте, дуже дякую, що скористалися і тою інформацією, яку ми розповсюджуємо. Дуже вам вдячна, особливо Харківській правозахисної групі, за те, що ми разом відвідуємо установи ДКВС. І що важливо, щоб, безумовно, всі наші відвідування, всі такі звіти, моніторингові візити, наші дії були... чимось завершувались гарним для тих в'язнів, яких ми відвідуємо, і порушення відносно яких ми з вами фіксуємо і потім доводимо, в тому числі і до міжнародної спільноти, а перш за все до керівників цих відомств, у яких є підпорядкування такі місцяні свободи. І я дуже хочу сьогодні нас привітати всіх з тим, що є вже результат, який стосується Херсонського слідчого ізолятора. Треба сказати, що за нашим наполяганням, за вашими діями, Офіс Генерального прокурора все ж таки звернув увагу на цей слідчий ізолятор, зробив візит до цього ізолятора заступник Генерального прокурора Олексій Симоненко. І вже сьогодні надано документ реагування міністру юстиції, надана вказівка з вимогою негайно завершити питання щодо припинення використання аварійних приміщень для направлення в'язнів з іншої установи попереднього ув'язнення. Як ми всі знаємо, що в Херсонському слідчому ізоляторі один працює тільки корпус. Я там декілька разів була і сама це все працювала. І подання ми робили на Мін'юст. На 427 міст там знаходиться 427 осіб на 277 місць. Тобто те, що якраз говорила в тому числі, говорив в тому числі і Максим Рів'якін про матеріальні умови утримання, це підтвердження того, що є порушення таких прав таких громадян. І тому сьогодні я думаю, що все ж таки це крок до перемоги, що Херсонський слідчий ізолятор буде розформований, там вже куди перевести, в які колонії, в тому числі в слідчі ізолятори Миколаєва та Одеси. І тому я бажаю нам всім успіху на тому шляху, що все ж таки ми робимо дуже з вами правильну справу. І я теж скоро вам запропоную свою спеціальну доповідь про реалізацію національного превентивного механізму в 2020 році. Я думаю, що це буде в липні. Дякую вам за те, що ви робите. Бажаю всім здоров'я. Дуже дякую, пані Людмила, за таку надихаючу промову. Звичайно, ми будемо чекати на вашу доповідь. На цьому пропоную завершити наш вебінар сьогоднішній. Нагадую, що в п'ятницю в нас також відбудеться о 10-й годині вебінар щодо
права на медичну допомогу. Запрошую всіх реєструватися на нього. Запрошення надійшло електронною поштою. Дякую всім за участь. Мене звати Денис Волоха. До зустрічі.